Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Підтримка воїнів ЗСУ та їхніх родин – сьогодні пріоритетне завдання для всіх. Грант для ветеранів. Програму під такою назвою втілює в життя Державний центр зайнятості в рамках реалізації урядового проєкту «Є-робота». Основна мета – надання коштів для розвитку бізнесу ветеранам та членам їхніх сімей з умовою створення нових робочих місць. Від 250 тисяч гривень до 1 мільйона. Саме такий грант на розвиток бізнесу можуть отримати учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни або їх подружжя у рамках реалізації цієї програми. Ця програма почала працювати з минулого року, і в минулому році 20 осіб по Івано-Франківській області скористалися цією програмою, тобто отримали позитивні рішення. Зокрема, це 13 ветеранів і 7 – це дружин ветеранів. В цьому році вже 14 осіб скористалися цією програмою, отримали позитивні рішення. Це 7 учасників бойових дій і 7 дружин учасників бойових дій. Заявку на отримання гранту потрібно подавати в центр зайнятості без будь-яких посередників. Важливо правильно оформити бізнес-план, додає Ольга Шевчук. Заповнюєте бізнес-план, подаєте заявку через Дію. Через деякий час вас запрошують на співбесіду. Перед тим це відбувається оцінка Ощадбанку ділової репутації. Співбесіду проводить служба зайнятості, дає теж свою оцінку загального проєкту і далі рішення приймає Державний центр зайнятості. Служба зайнятості допомагає написати, скласти бізнес-план, оскільки це, так знаєте, на 90% загалом успіху подачі по цій програмі. У нас щовівторка в 10-й годині проводиться онлайн-консультації по написанню бізнес-плану. Цех з виготовлення дитячих речей створило подружжя Степнових – Михайло та Ганна. Частину обладнання евакуювали в Івано-Франківськ з Миколаєва, де починали власну справу. Михайло захищав Україну від ворога на запорізькому напрямку, але хронічні хвороби не дозволили йому далі брати участь у бойових діях. Тут, в тилу, завдяки грантовій програмі відновили з дружиною підприємницьку діяльність. Та машинка, що ми купляли раніше за 8 тисяч, вона коштує вже близько 20. А завдяки грантовій програмі ми змогли закупити нове обладнання і, звісно, що відкрити відповідно нові робочі місця. Ми подавалися на 250 тисяч. Власне, ці 250 тисяч отримали, там не витратили десь, може, якраз близько тисячі. Чітко все спланували, закупили швейну машинку, тканини. І ще закріплені ж. І стелажі, до речі, теж закупили за рахунок грантової програми. Пан Михайло розповідає, що в центрі зайнятості надали всі необхідні консультації щодо оформлення заявки. Люди з центру зайнятості, працівники мені підказали, що так, не так, що так, не так. Записався на курси від центру зайнятості, вони там коштують копійки, не пам'ятаю, там, може, гривень 300. Все собі розклав по поличках. Подав ще раз бізнес-план, мені дівчата з центру зайнятості кажуть, ось тут ще недоліки, виправи, все заявку прийняли. Тобто і це коштує 350 гривень, і ніхто на цьому не нажився. Підприємство сплачує податки, допомагає Збройним силам України. Про розширення виробництва поки що не говорять, хіба що оновлюють асортимент. Це динозаврик, одна з наших іграшок. Я її шию по заготовленій формі. Тканина в нас йде бавовна. Натуральна вона, її можна прати, вона легка, м'яка, вона не алергічна. Наповнюємо ми ці іграшки от таким холофайбером. Дизайнеркою всіх виробів є дружина Михайла – Ганна. Мене натхнення може захоплювати в будь-якому місці. Тобто ми були пішли на концерт цирку Дю Салеї, я там захопилася виставою і вигадала вігвам з Гаррі Поттером. От я надихнулася тією виставою, то ми просто їхали в автівці по вулицям Франківська, я побачила, дитина малює крейдою на бруківці, малює кольоровими крейдами. І я захотіла зробити кольоровий вігвам. У нас там, по-моєму, якщо я не помиляюся, 6 кольорів на вігвамі, ну, тобто такий веселий. Цілковий ми зробили. Тобто мене натхнення може спонукати будь-де. Михайло та Ганна Степнова зізнаються, що Івано-Франківськ вже став для них другим рідним містом, а державний грант допоміг розвивати тут ще й улюблену справу. Сімейні невеликі дитячі будинки замість масштабних інтернатів – це також вимога європейських реформ. Діти себе почувають набагато комфортніше, коли всі знають один одного і виховуються як в повноцінній сім'ї.
На Прикарпатті зростає кількість таких будинків новітнього зразка. Розповідь про подружжя угорських з Коломийщини, які замінили рідних батьків дітям, що тут тепер живуть і почуваються єдиною родиною. Скільки у вас є, не знаєте? 12. Звідки 12? Тато, мама. А сім'ї скільки нас є? 11. 11. На кухні угорських метушня. Велика родина готується до обіду. Накривати стіл дорослим допомагають діти. Так, ну огірочки, де наші огірочки? В їхній сім'ї є своя традиція. Їсти завжди сідають всі разом. А на вихідних обід готує глава родини. Чоловік навіть має фірмову страву – запечена в духовці картопля. Я туди навіть пальчиком не торкаюся. То все робить чоловік самостійно. Вони як чують за картоплю, кажуть, так, начистять картоплі і бурака. Вони буде картопля, морква, то вони вже знають, що треба багато. Того начистити. Галина і Роман в шлюбі вже більше 30 років. Вона професійна вишивальниця. Він перевізник, який декілька років воював в АТО. У подружжя троє дорослих синів. Старший Назар зараз на війні. Ще один середущий Андрій нещодавно демобілізувався. Пішли вдвох, теж скривали трошки, потім прийшли двоє. Важко мені про це говорити. На вихованні у подружжя угорських нині 9 дітей. Всі різного віку і з різними нелегкими життєвими історіями. Першими в сім'ї з'явилися сироти Даринка та Катруся. Дівчатка – рідні сестри одного із побратимів Романа з АТО. Їхня мама раптово померла, і молодий боєць став опікуном маленьких сестер. Йому було важко. Дитині 3 роки, одній 10. Ну, хлопчина не женатий, так сталося, мами нема, все було на мамі, а тут раптом раз він один. Куди цих сестричок має? Йому треба, він служити хоче йти. Тож Галина і Роман взяли дітей до себе в прийомну сім'ю. Ми діток брали в гості до нас і до діток вже звикли. А так як ми вже допомагали йому бавити їх, вони були в нас у гостях, ми з чоловіком порадилися. Чоловік каже, може би ми взяли їх виховувати. Я по-чесному так, якби молодший коло них стаю, коло цих малих дітей. Не так давно вони подали в службу у справах сім'ї заяву, аби створити дитячий будинок сімейного типу. У 2021-му пройшли відповідне навчання та отримали рекомендації на потенційних батьків-вихователів. Того ж року від держави отримали будинок в місті Коломия, в який в'їхали вже великою сім'єю. Мар'янці 10, Соломійці 11 і Марічці 4, минуло вже 4,5. Це і вони є три рідні сестрички. Хлопці, два близнюки до нас приїхали на третій день війни. Мої діти, я інакше не говорю. Ви не знаєте, як вони туляться. Ну, вони навіть йдуть спати, вона хоче притулитися, добраніч, аби вона хоче... Як той сказав, захисту, вона чує плече, чи маму, чи цей. На Прикарпатті на обліку в службі в справах дітей більше 1000 дівчаток та хлопчиків, позбавлених батьківського піклування та сиріт. З них понад 90% охоплені сімейною формою виховання. Наразі це один із найвищих показників в Україні. Навіть такий складний час воєнний, ми маємо державну субвенцію, яка націлена на будівництво таких будинків ДБСТ. Фундація Олени Зеленської максимально опікується тими дітьми, які знаходяться в складних життєвих ситуаціях. І, власне, вже станом на сьогодні в нашій області будуються 2 такі житлові будинки, де будуть проживати саме ті родини, сім'ї з діточками, які приїхали із тих областей, де йдуть бойові дії. Важлива міжнародна підтримка і українським лікарням в наш нелегкий час. Крім європейських грантів, про які ми вже розповідали, Івано-Франківська центральна міська клінічна лікарня налагодила результативну співпрацю з Канадою та Сполученими Штатами Америки. Дякуючи своїм колегам, які нам допомогли запустити в центральній клінічній лікарні кардіохірургію, це родина доктора Кузича, такий кардіохірург, відомий в Сполучених Штатах, і його сім'я і діти зараз, вони мають відношення до лікарської еліти української еліти в Сполучених Штатах і до Міністерства охорони здоров'я Сполучених Штатів. Сполучені Штати зараз роблять пілотний проект, співпраця, так як транскордонний є з Європою, так буде
по накшталт того буде Сполучені Штати Україна. І ну, ми з ними в дуже гарних відносинах, близьких. Вони були тут у нас, вони нам запустили кардіохірургію, дали для того фінансування і обладнання, все переслали, знаючи, що ми їх не підвели, не впали лицем в болото. Вони нам запропонували бути, взяти пілотний проєкт в Україні по грантах Сполученими Штатами. Там по деяких напрямках ми підготували вже певний пакет документів для того, щоб відправити нашим, ми відправили вже нашим колегам, і практично перше читання, там буде 4 читання, ми попали, ну, нас вибрали в то, щоб ми приймали участь не тільки там з однією, а з різними лікарнями, медичними установами Сполучених Штатів. Нас цікавить, і мене цікавить дуже страхові різні компанії Сполучених Штатів, які мають фінансування на розвиток і на співпрацю. Дуже цікава тема у них є, це в Україні, вони стимулюють українських ну, українські лікарні або які співпрацювали по грантах з іншими країнами, щоб ми між собою, наприклад, ми зараз вже заключили договір з Закарпаттям, договір між Северодонецьком, ну, він зараз, це з лікарнею, яка зараз виїхала звідти, з їхнім керівництвом, для того, щоб разом у трьох приймати участь у гранті з Сполученими Штатами. Це дуже цікаво, вони, у них така є тематика, щоб збільшити членів, які би могли приймати участь в грантах, і паралельно з тим ці лікарні, вони дістають якийсь досвід, бо ми вже навчились, можна сказати, і ми якби є провідниками для наших лікарень. Я тим тішуся, як мала дитина, дуже задоволений, бо залучив два заклади, з якими ми будемо працювати. Так само з Канадою. З Канадою нас цікавить, це напрямок трансплантології. У Торонто, в інституті трансплантології, у нас і наші теж колеги. Ну, все пов'язується на приватних та на людських факторах. Ми з ними, ми працюємо з цими людьми, і вони в задоволення зараз з нами провести такий грант. Не буду говорити про суму. Коли воно буде, то ми теж повідомимо нашим громадянам, що ми зробили, як ми зробили. Але теж дуже цікавий, там не один, там два гранти, тому один це є в напрямку кардіології, терапевтичної кардіології, то, що є зараз дуже багато. І от те, що ми говоримо про ментальне здоров'я, там чуть-чуть воно не так називається, але знову ж про стан, психологічний стан медичного персоналу. Це Канада. Канада дуже піклується про своїх працівників, дуже до того ставиться так витримано, для того, щоб забезпечити нормальну якість медичної послуги, має бути нормальний і стабільний її якби творець. Той, хто творить те здоров'я. Це дуже, бо ми хочемо, ну, з ними попрацювати. Збереження українських культурних цінностей – це той пріоритет, який завжди допоможе нам ідентифікуватися в сучасному глобалізованому світі. «Опілля. Скарби нації» – новий проєкт Івано-Франківської обласної державної адміністрації – ініціативу реалізовуватимуть впродовж 2024 року в 7 територіальних громадах, де зберігається давня опільська культура. На основі цих народних джерел посадовці, волонтери, краєзнавці створять нові туристичні маршрути та налагодять співпрацю з місцевими громадами. В результаті проєкту, за підсумками 2024 року, ми очікуємо створити каталог об'єктів і атракцій для так званого конструктора нових туристичних маршрутів, підвищити рівень інституційної спроможності громад у сфері управління туризмом, підвищити рівень впізнаваності етнорегіону Опілля серед учасників туристичного ринку і серед туристів, а також підвищити рівень міжмуніципального партнерства у сфері туризму органів місцевого самоврядування. З вами була програма «Шлях до Європи». Україна, попри нелегкі теперішні часи, обов'язково воскресне у своїй абсолютній перемозі над ворогами. Об'єднаймося всі разом вірою в розквіт нашої держави до рівня найрозвиненіших, найсучасніших цивілізацій. Так і буде. До зустрічі!